У Волновасі не вистачає грошей для відшкодування за інсулін хворим на діабет. Про це нашому телеканалу повідомила мешканка міста Марія. Вказувати своє прізвище жінка не захотіла, бо, за її словами, побоюється, що це вплине на отримання ліків у подальшому. За словами Марії, проблеми із забезпеченням інсуліном тривають вже майже 3 місяці. У коментарі нашим журналістам виконуюча обов'язки голови Волноваської райдержадміністрації Ольга Сидоренко пояснила, що проблема буде вирішена в найближчі дні. За словами чиновниці, 25 вересня на сесії районної ради буде додатково виділено 500 тисяч гривень для забезпечення мешканців інсуліном. З районного бюджету було виділено 1 387 000 гривень для хворих на інсулін, для хворих на сахарний діабет, для придбання інсуліну. Додатково з минулого року у нас ще залишилось 800 тисяч невикористаних коштів, які були додані до цієї суми. Ми отримуємо щомісячну субвенцію з обласного бюджету в розмірі 115 тисяч. І райдержадміністрація разом з депутатським корпусом розраховувала на те, що цих коштів вистачить до кінця 2019 року. Ми не видаємо зараз інсуліну. З минулого року ми інсуліни не видаємо. Ми видаємо рецепти на отримання. А відшкодовує держава в аптеці. Регулюється вже держава і аптека, яка є користувачем третього рівня. Кожному із людей ми виписуємо рецепт на отримання інсуліну. Безкоштовно.